місто Київська область і місто Буча перше приймає такий форум. Потрібно розпочинати з написання програми інформатизації громад. І наші сервіси потрібні там не післязавтра, а сьогодні. І не всі громади, на жаль, розвиваються на однаковому рівні. Бучі пройшов форум Digital Regions Week. Метою заходу було об'єднати спеціалістів з різних сфер для того, щоб поспілкуватися у неформальній атмосфері. Головний наратив – процес цифровізації громад під час війни. Керівниця Центру «Дія бізнес» у Бучі та одна з організаторів Анна Страховська розповіла детальніше, в чому ціль події. Форум покликаний зібрати представників громади, громадського сектору, бізнесу, для того, щоб ми поговорили про цифрову грамотність, цифрові трансформації, про кібербезпеку, про ті нові виклики, які є на сьогоднішній день. У 2020 році Мінцифра ввела нові посади керівника цифрової трансформації та цифрового лідера, які займаються підняттям рівню цифровізації громад у областях та регіонах відповідно. Однак одна з ключових проблем Київщини полягає у тому, що не у всіх 69 громад є свій цифровий лідер. Не у всіх громадах є такі цифрові лідери, і не всі громади, на жаль, розвиваються на однаковому рівні. Тому наша ціль сьогодні – зустрітися, поговорити про основні проблеми, пошукати їх рішення. Київщина стала першою з 8 областей України, в яких планується провести Digital Regions Week. Керівник цифрової трансформації Андрій Братусь розповів про головні напрямки розвитку київського регіону та проблеми, з якими довелося зіткнутися. Основними напрямками є розвиток paperless, тобто відмовитись від паперових документів і переходити на електронний документообіг. Є питання щодо цифрової грамотності працівників, чи дійсно вони використовують інструмент на повний потенціал. Також є часто проблеми, як резервація зв'язку, тобто мати альтернативні канали зв'язку, такі як Starlink, або оптичні канали зв'язку, які не потребують багато електроживлення. Просто впроваджувати якісь рішення безсистемно нікуди не приведе, тому потрібно розпочинати з написання програми інформатизації громад. Форум складався із декількох дискусійних платформ. Завдяки такому формату слухачі мали можливість взаємодіяти разом з експертами та озвучувати їм наявні проблеми, рішення яких спікери шукали під час дискусій. Керівник із розвитку електронних послуг у Мінцифрі Мстислав Баннік розповів, як війна вплинула на цифровий розвиток України. Звісно, ми запускали сервіси, про які ми не думали. Це і донати на армію, це і сповіщення про зруйноване житло, і там ті ж самі там телебачення, радіо, які були необхідні для того, щоб люди мали доступ до актуальної інформації. Тобто це ті сервіси, які ми вимушено запускали через війну. Проте експерт зазначив, що навіть попри важку ситуацію в країні, темпи розвитку електронних сервісів зросли та вийшли на новий рівень. За словами Мстислава, Мінцифрі вдалося влітку відновити стабільну роботу та почати працювати над новими сервісами. Ті ж самі там пенсійні посвідчення, посвідки на проживання і так далі, вдосконалюємо попередні сервіси. І навіть там буквально цього тижня стартувало опитування про склад журі Євробачення. Тобто навіть в такий складний час ми такі речі запускаємо, які і підтримують людей, і показують, що ніхто не втрачає оптимізму, і ми тримаємося і продовжуємо наш розвиток. Завдяки цьому навіть ті громадяни України, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, можуть скористатися необхідними послугами. Дія завжди працювала швидко, але навіть такого часу, який був у нас раніше, у нас його не було, тому що людям ці сервіси потрібні там не післязавтра, а сьогодні. І для багатьох регіонів, де активні бойові дії, де окупація і так далі, електронні сервіси і Дія, власне, стала єдиним майданчиком, який здатен надати ці сервіси. Назар Григоренко та Дмитро Маркевич із цифровізованої «Дія бізнес» у Бучі.